навіть якщо будуть такі свідки, звичайно, ми будемо рухатися у цьому напрямку. Я впевнений, у слідства буде не одна версія, що відбулося саме сьогодні вранці. Це вертоліт ДСНС? Так, ще запитання? Попередньо, так, да, це вертоліт ДСНС. Це остаточні на зараз цифри, кого загиблих. Остаточні, точне, що це назва цього вертольоту, це технічне питання, яке буде надане згодом. Скажіть, будь ласка, вибачте, які зараз на цю хвилину цифри по загиблих та поранених? Ви сказали про це, якщо можна повторити. Ще раз скажу, що було 18 на даний час, ми маємо тіл загиблих людей. Ну, я підкреслюю, що розбори завалів тривають, ДСНС, ви бачите, працюють. Ще периметр, він оточений. Будь ласка, ще раз говорю, звертаюся до людей посприяти правоохоронцям, ДСНС і слідчим органам в розкритті цієї трагедії. 18, скільки дітей? Троє. На даний час троє дітей. Скажіть, 9 людей делегація, троє діти, а ще шестеро людей. Це двоє пілотів, так? Попередньо, давайте так ми скажемо, що на борту було 9 осіб. От 9 осіб, зараз буде тривати їх ідентифікація, і якщо з'ясовувати ці підстави, це вже покаже слід. Is there identification of children? Who are they? Є вже визначено, хто ці діти загинули? Поки не визначено, зараз ця триває робота, зараз будуть під'їжджати рідні, близькі, буде надаватися допомога, з ними будемо працювати і далі вже близько до вечора можна буде сказати більш детальну інформацію. А шестеро людей, які загинули ще, це працівники дитячого садочка чи місцеві жителі? Дивіться, ну, я думаю, всі розуміють, у багатьох є діти, що ранок, батьки вели дітей до садочка, і діти також, хтось на вулиці був, хтось вже в садочку, тому трохи пізніше надамо інформацію, хто саме з дорослих, загинувших яких. Після того, як прийде ідентифікація, буде подробиця. Я думаю, всі розуміють, що це могли бути і перехожі, які просто проходили, і батьки, які вели своїх дітей до садочку самого. А на борту знаходився все-таки міністр внутрішніх справ. Чи розглядаєте ви версію теракту? Наскільки вона зараз? Ну, Служба безпеки, а також Національна поліція займається цим питанням. Є кримінальне провадження, згідно якому будуть зроблені висновки, що це саме було. Пане Кріле, питання, можливо, трохи цинічне, але це важливо в розумінні сьогоднішнього дня. Зараз система МВС працює, продовжує працювати. Тобто для всіх, коли люди чують, що загинуло керівництво, одразу питання. У нас МВС – це і власна оборона України в тому числі. Структури МВС як працювали, так і працюють. Я думаю, що ви і самі бачите, і керівництво, і органи Національної поліції тут знаходяться, тому це ніяк не буде впливати на роботу ні на ДСНС. Дякую. Отже, колеги,